Щомісяця отримували майже 400 тисяч гривень незаконного прибутку та збували близько 2,5 тисяч доз наркозалежним особам. В Умані затримали двох чоловіків та жінку, які торгували канабісом. У них виявлено та вилучено більше 70 тисяч гривень, 10 тисяч 150 доларів, 30 шекелів, понад 2,5 кілограми речовин рослинного походження та інші речові докази. Усім фігурантам справи загрожує позбавлення волі терміном від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі проводиться перевірка на причетність затриманих до вчинення інших кримінальних правопорушень та зв'язок із ще з трьома особами.